б'ють по базах, аеродромах та радарах. Сполучені Штати завдали ще одного ракетного удару по Ємену. За повідомленням Reuters, головною ціллю удару була радіолокаційна інфраструктура. Єменські хусити погрожують грізною відповіддю на удари Західної коаліції. Щоправда, за добу спромоглися лише на запуск однієї балістичної ракети, яка нікуди не поцілила. Але це не означає, що ситуація стабілізувалася. Найімовірніше, що хуситські повстанці будуть і далі тероризувати судна в Червоному морі. Чому США і Британія наважилися вдарити по наземних цілях в Ємені? І чим загрожує ця ситуація, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. З британської військової бази на Кіпрі підіймаються 4 винищувачі «Тайфун». Одночасно злітають 2 винищувачі з судна американського авіаносця «Ейзенхауер». Паралельно ракети запускають із бойових кораблів та підводного човна. Під прицілом Західної коаліції 60 об'єктів у Ємені. Насамперед вдарили по аеродромах, звідки запускаються ракети та дрони, а також по військовій базі, складах зброї та радарах. Вже 1,5 місяця єменські хусити тероризують судна у Червоному морі, насамперед безпілотниками. Проблема в тому, що дрони дуже дешеві і їх нереально багато. Ракети на дорогих кораблях дуже дорогі і в нас їх не так багато. Тож неможливо просто сидіти там і збивати все підряд. Отже, якщо ти маєш серйозні наміри щодо вирішення ситуації, то потрібно або використовувати повітря, щоб влучати по наземних цілях в Ємені, або використовувати наземні сили. Звичайно, ніхто не захоче відправляти наземні сили в Ємен. Рішення Західної коаліції вдарити по Ємену не стало несподіваним. Хуситів неодноразово попереджали про таку можливість, якщо вони не припинять безчинство на морі. А останньою краплею стала їхня атака на військові кораблі Британії та США. Усі 20 балістичних ракет та безпілотників успішно знищили. Протягом останнього місяця ми спостерігали значне збільшення кількості нападів хуситів на комерційні судна в Червоному морі. Це ставить під загрозу життя невинних людей, руйнує світову економіку, а також дестабілізує регіон. І за цей час ми також бачили найбільшу за останні десятиліття атаку на військовий корабель ВМС Британії. Зрозуміло, що така поведінка не може тривати. Біля Ємену пролягає ключовий маршрут між Європою та Азією. На нього припадає 15% світового судноплавства. Уникання цього морського шляху через загрозу хуситів додає від 9 до 30 днів транспортування та коштує мільйони доларів. Це може спровокувати новий спалах глобальної інфляції. Ми бачимо, що 3 великі контейнерні фірми змінили маршрути своїх кораблів і пішли в обхід мису Південної Африки. Ми також бачимо, як нафта і газ йдуть цим шляхом. Тож, з економічного погляду, відбувся справжній стрибок цін на доставку та страхування. Тому це не вирішення. Торгівельні кораблі мають абсолютне право на звичайний прохід через цю протоку. Країни коаліції називають це самообороною, адже під загрозою хуситів усі іноземні судна. Удари США та Британії по хуситах підтримали Канада, Данія, Німеччина, Нідерланди, Бахрейн, Південна Корея, Нова Зеландія та Австралія. Це дуже важливі дії. Вони підтримують свободу судноплавства у відкритому морі, підтримують глобальну торгівлю. Ці удари спрямовані на деескалацію ситуації. Справжньою ескалацією стали напади хуситів на судна. Фактично, комерційна торгівля в регіоні майже припинилася, тому ситуація тепер має деескалюватися. Зараз у коаліції захисту судноплавства від хуситів 22 країни світу. Її створили у грудні. І як попередження, США відправили до Червоного моря авіаносну ударну групу. Британія – 2 есмінці, третій на підході. Ще 2 фрегати пообіцяли Данія та Греція. Коли хуліган на шкільному майданчику продовжує бити тебе по голові, то в кінці кінців отримує відповідь. І саме це сталося зараз. Я підозрюю, що США та Британія сподіваються, що цього буде достатньо, щоб зупинити хуситів від подальших дій. Але я маю дивне передчуття, що цього не станеться, і що ми побачимо більше ударів у наступні дні і, можливо, тижні, поки ситуація не стабілізується.
Після нічних ударів тисячі хуситів зібралися на протест. Вони обіцяють відплату. Зупиняти морський розбій не збираються, мовляв, таким чином борються з єврейською державою та підтримують людей в Газі. Хоча вже неодноразово доведено, що цілями хуситів стають не лише кораблі, пов'язані з Ізраїлем. Ці єменські повстанці – частина так званої вісі опору – антиізраїльського та антизахідного альянсу збройних формувань, як і Хамас та Хезболу. Їх підтримує Іран. Він озброює та навчає бойовиків. Це було зроблено, щоб надіслати дуже сильний сигнал, зокрема безпосередньо Ірану. Бо ж зрозуміло, що саме Іран смикає за ниточки. І оскільки його не зупинила просто присутність Британії та США в Червоному морі, то зараз вони доводять справжню відданість забезпеченню безпеки глобального судноплавства. Це показує, що ми не просто будемо поблизу конфлікту, а й достатньо хоробрі, щоб діяти. Удари по єменських повстанцях символічні не лише з точки зору судноплавства чи торгівлі. Для країн Близького Сходу це ще одне підтвердження, що Захід стоїть на боці Ізраїлю у його війні з Хамасом. Західна коаліція запевняє, що не збирається наносити більше ударів по Ємену, але лише у тому випадку, якщо терор у Червоному морі припиниться. ВООН непокоїться, що це протистояння може перерости у значно більшу регіональну війну. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».